Того вечора обидва чоловіка відпочивали в різних компаніях і добряче випивали. Коли ж горілка скінчилася, потягло, як то кажуть, на пригоди. Спершу військові посварилися телефоном, після чого вирішили зустрітися і з'ясувати на кулаках, хто ж із них має рацію. Його держали, мене держали, ми ще обмінялись парою ударів. Коли ж друзі відпустили розбишак, один вихопив ніж і вдарив свого опонента. І одразу ж утік на курорт. Окольними путями зайшов домой, скинув грязні речі, одяг чистий і думаю, поки от це все шуміха, поїду я, пожалуй, в Одесу. На місці правоохоронці вилучили ніж та інші речові докази. Очевидці розповіли все про вбивцю і його затримали вже наступного дня, коли той уже збирався залягти на дно. Тепер наступні 15 років він проведе вже не на курорті, а у в'язниці. Вказаній особі повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину. Тривають слідчі дії.